Okay. Я вважаю, що театр повинен працювати в цей непростий час. Wir müssen arbeiten in dieser schwierigen Zeit. Бо призвання театру – це бути на крок попереду від тих подій, що відбуваються. Ми повинні якось давати людям відпочити душею. Саме в цьому наша задача. Ein step forward. Ja. Und wir müssen für die Zuschauer eine Erholung und eine Versehen. Ja. Сьогоднішня Катерина якраз Извините. Перша прем'єра в Україні саме українського композитора, українська команда її здійснила, і ми дуже пишаємося цим і просимо, звертаємося до всього світу надати можливість показати цю прем'єру на інших майданчиках сценічних країн Європи. Es ist erste ukrainische Werk als Premiere in dieser Zeit und wir möchten unsere dieses Werk zeigen für alle Welt. Super. Ja. Користуючись нагодою, просимо вас, якщо у вас буде така можливість, розповсюдити цю інформацію і може наше прохання знайде відгук у когось з імпресаріо. Wahrscheinlich wenn Sie melden diese Video niemand hört und dann ja gut. Dass wir möchten unsere Werk ihr möchtet das bekannt geben. Ja, klar. Okay. Thank you.